Презентувала свою роботу «Термінатор місяця» на обласному етапі конкурсу Малої академії наук України Діана Коломойць у січні цього року. А про результати дізналася тільки зараз. Працювала над проєктом близько 3 місяців разом зі своїм вчителем фізики Денисом Полевіченком. У Дениса Володимировича є телескоп-рефрактор, і в нього було професійне монтування і астрокамера. Він під'єднував цю камеру до телескопу і кожного дня виходив на свій балкон і фотографував місяць. І там, якщо склеїти ці фото, вийде так, наче ця лінія, термінатор місяця, повільно рухається по цій по поверхні місяця. І ми рахували, яка швидкість у нього. Здебільшого намагаюся, як? Не просто придумати ідеї, щоб діти щось самі відтворили, тому що, в принципі, справа вчителя не то, щоб там тільки навчити дитину, а щоб відкрити в ній те, що їй подобається дитині робити самій. Директорка навчального закладу Олена Фесенко каже, що Діана – відмінниця і завжди бере участь у різноманітних олімпіадах і конкурсах. В наукових роботах вона, до речі, вже 3-й рік приймає участь. І ви почули, що в неї наукова робота була з астрономії, яку в 9 класі, яка в 9 класі не викладається. Це вчитель, дивлячись на її на уроках фізики, придивився до неї і разом з вчителем приймають участь в наукових роботах. Зараз вчитель та його учениця думають над наступною роботою. Маргарита Галіч, Олена Подова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.